Доброго дня! Мене звати Тетяна, я старший менеджер компанії «Дім Сад Город Плюс». Запрошую вас приєднатися до нашої акції та виграти 50 тисяч гривень. Щоб прийняти участь у розіграші, вам необхідно: перше, придбати саджанець плодового дерева від компанії «Дім Сад Город Плюс». Друге, зареєструватися на сайті 50000dimsadgorod.com, вказавши ваші реєстраційні дані та акційний код дерева, зазначений на етикетці. Акційні саджанці плодових дерев ви можете придбати як в нашому інтернет-магазині dim-sad-gorod.com, так і в наших гуртових клієнтів по всій Україні. Починаючи з 16 квітня, щосуботи буде розігруватися 5 тисяч гривень. Акція діє до 18 червня. Кількість акційних дерев обмежена, тому поспішайте. Якщо у вас виникли будь-які запитання з приводу розіграшу, будь ласка, звертайтеся, я з радістю вам допоможу.